вдивляюсь я в блакитне небо, на ту прекрасну ніжну далечі. Там рідний край, моя там батьківщина. Мене чекають по скінчанню днів. О, синє небо, ти прекрасне небо, твій ніжний погляд вдаль мене манить. В душі печаль і радісне тремтіння, а на очах сльози роса бринить, о небесна блакить. Настане день, коли я все покину, як білий лебідь в небо піднімусь. Прощальний погляд я на землю кину і закричу прощай, і в небі розчинюсь. О, синє небо, ти прекрасне небо, радісне тремтіння, а на очах сльози роса бринить. Небесна не тремтіння, а на очах сльози роса бринить, о небесна блакить, о небесна Бог на святості дає.
мене пізнай Творця і научи любить Отця. Я всіх вас вітаю, брати, сестри, з цим радісним християнським днем, днем народження Церкви Ісуса Христа. Хай усіх Господь благословить. Сьогодні ми маємо багато братів, я постараюся коротше, але будемо просити, щоб тільки Господня благодать сьогодні наповнила кожне серце. Я читаю Дії святих апостолів, 2 розділ, 17 і нижче віршики. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа мого на всяку плоть. І будуть пророкувати сини ваші і дочки ваші, і юнаки ваші будуть бачити видіння, а старшим вашим будуть сни снитися. І на рабів моїх, і на рабинь моїх ті дні я виллю від духа мого, і вони будуть пророкувати. Брати і сестри, буде в останні дні. Я виллю від духа мого. Бог сьогодні виливає благодать. Алілуя. На рабів моїх і на рабинь. Сьогодні всі хотіли б мати, знаєте, особливо ті, навіть які тільки приходять світом, вони часто хотіли б мати всі дари, навіть одного разу. У мене навіть на телефоні є записаний номер одного православного єпископа, він часто дзвонить. І навіть одного разу приїхав, а в мене є донька, вона ще була малою. Я десь був на вулиці, а вона приходить, каже, тату, до нас Дід Мороз прийшов. Вона не бачила, але бачить тому в одязі з таким з бородою. Я йду, думаю, хто ж це такий прийшов. Коли я дивлюся, то він побачив мене, піднявся, слава Ісусу, кажу, навіки слава. Я, каже, приїхав, щоб ви за мене помолилися, щоб Бог з мене вигнав 7 бісів. Каже, звідки ти знаєш, що в тобі 7? Ну, але він розказав, мотивував, він не є одержимий, мотивував, що в нього, як він це бачив у своєму світлі. І каже, я хочу, щоб мене Бог хрестив Духом Святим. А написав навіть одного листа, оце вже після того написав, навіть вдома він лежить в мене. І каже, помоліться, щоб Бог дав мені дар пророцтва, дар зцілення, дар вигнання злих духів, всі дари хотів згребти. Кажу, ну ти, ви бачите, є, буває, цікаві люди, їм хотілося. Слухайте, але я прочитав на рабинь моїх і на рабів. Що таке раб? Раб – це безправна істота. Чуєте? Колись Авраам Лінкольн відмінив рабство, і по сьогоднішній день, особливо африканці, цінять тим, бо вони є визволені. Але, брати і сестри, нас усіх визволив від рабства Син Божий Ісус Христос. І каже, я не називаю вас рабами. Ви знаєте, я ніде не знайшов, щоб Бог називав нас рабами. А каже, як? Ви діти мої, друзі мої. Чуєте, хто ми є сьогодні? Але, каже, на рабів і на рабинь. Це значить ті, які повністю залежні від Господа. Ті, які виконують волю Його. Я сьогодні дивлюся на одного мужа біблійного, на Іллію, як він був покірний Богові.
Сказав Господь, і він пішов. Сказав Господь, зачинив небо, немає 3 роки з половиною дощу, і Бог свій час каже, іди, покажися Ахаву. Ахав розшукував, чуєте, в других державах кругом шукали, а тут каже, іди, покажись, і він іде. Чуєте, йде, не боїться, і коли при зустрічі зустрілися з корочою, і каже, побачив Ахав, я, це ти той, який смущаєш Ізраїля, це ти навів біду, а він каже, ні, не я. А ти і дім твого батька, бо ви відступили від Бога. От так прямо цару в очі каже. Чуєте, не дивився ні на що, ось так прямо заявив. І ви знаєте, коли там на горі, де явилася слава Господня, впав вогонь, де пожерту жертву, дрова, каміння і воду, весь народ упав і закричали, Господь є Бог, Господь є Бог. А Ілія пішов і молиться. Чуєте, щоб отримати дощ, він молився. Молився не як-небудь. Я не раз собі задумуюся, як він молився. Навіть одного разу я пробував, чи получиться так взяти голову між колін. Ви пробували коли чи ні? Молився? Плакав? Чекав? І ви знаєте, посилав того хлопчика до моря, йди дивись. Аж на 7-й раз приходить, я каже, бачу хмара. У величину долоні, був 3,5 роки ні хмаринки не пропливало на небі. Ні однієї хмаринки, пекло сонце, вся земля була спустошена. І каже, йди, каже Ахаву, запрягай колісницю. Бо я чую шум дощу. Сестри, брати, і подумайте, Ілія їхав Ахав колісницею, а Ілія біг. Я пам'ятаю, один чоловік казав, один проповідник, каже, в Ілії теж були крайності. А знаєте, які? Не сів у царську колісницю, а побіг. Чуєте, кажуть, крайності були. Сьогодні є багато посідали і хочуть вельми сідати в царській колісниці. Чому Ілія не сів? Ілія лучше хотів бігти, але чути голос Божий. Бути в послусі Господньому, чим їхати в царських колісницях. Сестри, брати, не всі сьогодні так розуміють, не всі так бачать. Багато думають проїхати з таким комфортом царській колісниці. Але ні, він знав, Ілія, що то нечистива колісниця. Не доторкався до того, як написано, не любіть світа, ні того, що в світі. Брати, сестри, як важливо сьогодні бути залежним від Господа, покірним Його волі. І тоді, каже, на рабів і на рабинь, якщо ти будеш повністю виконувати волю Божу, слухатися Господа, Він вилє свою благодать на тебе. Алілуя, слава Богу, брати, сестри. Ми зараз ідемо до молитви, будемо шукати лиця Господнього, щоб він вилив свою благодать, щоб він говорив сьогодні Духом Святим, щоб він наповнив кожне серце. Алілуя! Бо я відчуваю, він уже є сьогодні присутній Духом Святим. Амінь! Благодать його сьогодні виливається на це місце. Амінь! А Володче, він прийшов утішити свій народ. Мені каже, жаль, не хочу відпустити неївшими. Чуєш, не хоче відпустити тебе неївшим. Він хоче нагодувати тебе, напоїти тебе сьогодні своєю водою, благодаті своїм небесним хлібом. Встаєм і молимося, брати, сестри.
приходит Дух Святой по стану и касается каждого сердца. Как важно сегодня прислушаться и проверить свое состояние, в каком состоянии предстоишь перед лицом. Ибо время стороже стать на мурах, время мужьям припоясаться, ибо ответственный этап в жизни христианства, когда нужно выйти на сражение и выбрать благословение для народа, для сей земли, на которой живешь, дабы пролился дождь благодати, дабы оросил твердые сердца и смягчил почву для принятия слова, чтобы оно растворялось верою и приносило плод в жизни людей. Как многие в расслаблении, как многие себе нашли уютные места и греются на чужих кострах. Вот приходит день, когда загорится огонь Господень и испытает строение твое. Строишь ли ты сено соломы или с драгоценных камней? И ремену сути приведекел фараглармена. Если ты ревнитель о деле Божьем, ты должен сегодня стоять в ответственном месте, дабы из тебя истекало благословение на окружающих, на то селение, где ты находишься, дабы мир и покой царился в сердцах человека. Сегодня люди, как бурное море, суды идут на земле, и нужно стать в проломе за землю, за благословение. Не громоносталмен, пусть тебя не страшит завтрашний день, пусть не содрогается сердце от новостей, но ухо должен над кимен с угломен настроить на волну благодати и слышать то, что ныне советует небо, ибо идет совет на небе. Как соединить народ, как криминогломен уравнять горы с долинами, сделать равнину, чтобы мог пройти и стать на ровном месте, и народ мог прикасаться. И ныне сей день сотворила рука моя, как ремен сурберег лормена, ибо будет подано слово к служителям. Ныне будет слово подано к предстоятелям перед лицом моим. Ныне будет подано слово к молитвенникам и тем, которые далеки еще от истины, дабы сблизились со мною, говорит Господь, дабы отыскали мир и покой, ибо последний призыв для язычников, солнце на закате, и взойдет для Израиля, пользуйся днями благополучия, благодари то, что имеешь, ибо такова воля о тебе, говорит Господь, аминь.
Господь, ми тобі дякуємо за твою ласку, за Дух Святий, за те, що ти тішиш нас, алілуя, ти не лишив сиротами. Ти послав Духа Утішителя, хвала тобі, прослав твоє ім'я, Господи, бо тобі належить вся честь і слава тобі, єдиному Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Сестри, брати, я пригадую, як в одному місці, сідайте, хто має де присісти, в одному місці довгий час не було дощу. І віруючи всі зібралися на молитву. Молитися, щоб Бог післав дощ. І на здивування всім побачили, прийшла маленька дівчинка з зонтиком, з парасолькою. А її запитали, а чого це ти з зонтиком прийшла? Ну як чому? Тож помолимося, дай буде дощ. То я бачу, ви мали віру всі. Чи ви всі мали віру? Я не сподівався, що ви всі так будете з зонтиками. Добре, хай Бог благословить. Вадим заспіває пісню. Слава Богу. Я не Вадим, я Василь, але я приїхав з Вадимом з Чернівець, і ми коли їхали сюди, і брат Вадим каже, Вася, навірно, буде дощ. Я говорю, я не знаю, чи буде дощ, але дощ Святого Духа точно буде. Ви так само вірили? Я не знаю, він каже, третій раз тобою, їдемо, буде дощ. Вася скажеш, не їдьте, Каравчук, але я вірю, і я вже знаю, що дощ уже пройшов. Амінь, іде. І ще наповню вас. І я так коротенько скажу, зараз Вадим буде співати одну пісню про одного чоловіка, який був біснуватий. І ви знаєте це місце, тому що ми всі віруючі. Так? І там написано таке, я буду скорочено, тому що дуже маленький час. І там написано, що чоловік був поневолений дияволом. Його в'язали ланцюгами, і він торощив ті кайдани, рвав. І коли Господь його освободив, того чоловіка, і він хотів залишитися йти за Ісусом Христом. Дорогий друже, дорогий брат, сестра, можливо, ти прийшов сьогодні з тягарем. Можливо, ти прийшов сьогодні і прийшов подивитися, як на екскурсію. Слухай мене. Зроби велике рішення у своєму житті. Ісус Христос тебе хоче освободити. Ісус Христос, він зробить і робить свою роботу. І коли тебе, тобі зробить роботу, він вже зробив роботу свою. І не залишайся у збуші, а йди до своїх, до рідних. І скажи, що для тебе зробив Господь. Алілуя. Нехай Господь усіх рясно благословить. Ладье посреди моря, шторм на море начался тогда. По волнам ветер ладью бросает, а Иисус спокойно отдыхает. С тревогой зовут рыболовы, мы гибнем, учитель, вставай. Господь говорит сам с природой, и чудо у них на глазах. Гроза в этот миг же затихла, настала вокруг тишина. На все рыбаки, посмотревши, от страха молчали тогда. Гроза в этот миг же затихла, настала вокруг тишина. На все рыбаки, посмотревши, от страха молчали тогда. А на берегу кого-то видя, сатаной мучимый человек. Дома нет, а жизнь его ужасна, и нигде ему покоя нет. Демоны вопить начинают и просят Иисуса пустить, и
их стадо свиней, что там было, и бросилась их утопить. Толпа людей быстро собралась узнать, что там произошло. Покинуть край просят Иисуса, и грустно послушал он то. Толпа людей быстро собралась узнать, что там произошло. Покинуть край просят Иисуса, и грустно послушал он то. Человек избавленный подходит, хочет он за все благодарить. Господи, нет слов, чтобы прославить, жизнь хочу тебе я посвятить. Возьми же меня ты повсюду, что всюду о всем говорит. Господь говорит, оставайся, здесь людям об этом вести. Нас тоже от смерти Христос спас, мы можем об этом сказать. Всем людям нуждающим слушай, спасение души хочет дать. Нас тоже от смерти Христос спас, мы можем об этом сказать. Всем людям нуждающим слушай, спасение души хочет дать. Скажем слава Богу. Слава Богу. Дії святих апостолів, 10 розділ, 44 вірша. Когда Петр еще продолжал эту речь, Дух Святой сошел на всех слушающих слово. И верующие из обрезанных, пришедшие с Петром, изумились, что дар Святого Духа излился на язычников, ибо слышали их, говорящих языками и величающих Бога. Слава Господу! Бог по великій милості сьогодні зібрав нас на це місце для того, щоб ми прославили ім'я Його. Але як сьогодні Дух Святий вже говорив і промовляв, що треба приготувати дорогу для Нього. Щоб в нашому серці був мир, був спокій і було благословіння. І тоді Господь може виливати свою силу Святого Духа. Слава Йому! Знаєте, пригадується один момент, коли ми були в служінні і була молитва за духовне хрещення. І ось коли Дух Святий діяв, люди сповнялися силою Його, молилися, дякували Богу, славили Його, Бог хрестив Духом Святим, а одна жінка мовчки стояла, я бачу, в серці її була боротьба. І коли я підійшов, запитую, що сталося, сестра, чому ти не молишся? Вона каже, ти знаєш, коли я виходила з дому, то посварилася своєю свекрухою. А зараз я стою пуста, порожня, я так хочу славити Господа і хочу, щоб Він мене хрестив Духом Святим. Я кажу, послухай, є вона тут? Немає. Каже, вона вдома. Кажу, давай тоді тако, коли ти вернешся додому, пообіцяй Господу, що ти примиришся із своєю свекрухою і побачиш, що Дух Святий злине на тебе і сила Господня посітить тебе. Вона каже, я обіцяю. І тільки сказала, стали молитися, як Дух Святий наповнив її серце. Слава Йому! Щоби сьогодні Дух Святий прийшов в наше серце, наповнив нас до розливу, ми маємо мати мир із Господом через Господа нашого Ісуса Христа. Свого часу написано в Слові Божому, коли були великі первосвященники, священники, коли царювали царі, то голос Божий був в пустині до Іоанна. І каже, написано в Слові Божому, що він ішов і проповідував, і каже, всяка гора хай понизиться, і всяка долина хай наповниться, і тоді побачать люди спасіння Боже. Знаєте, написано, що апостол Петро, коли проповідував, і коли він говорив слово, то Дух Святий злинув на тих всіх, хто слухав його. І ви знаєте, учні, які були з Петром, дивувалися, що Дух Святий злинув на язичників. І вони кажуть, яке то благословіння, що Бог і язичників не оставляє, а благословляє, хвала йому. Сьогодні ми є і знаємо, що ми є з язичницького народу, але Бог не проминув нас, хвала йому. Він цілу
силу Святого Духа злив і в наше серце. І сьогодні радість спасіння є в нашому житті. Але написано, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий і будете моїми свідками. Я чомусь згадав Давида. Знаєте, був момент, коли виступав Голіаф. Навіть дітки маленькі знають цю історію. Але коли ми бачимо чи читаємо ту картину і уявляємо собі ось той момент, коли стояли великі, мужні воїни Ізраїля, і коли вони бачили того Голіафа, вони в страсі втікали від нього. І ось до стану наближається молодий, білокурий юнак. І, можливо, всі думали, ну так, хлопчик прийшов, приніс їсти. І коли він розпитав братів, що стається, що тут відбувається, Голіаф починає поносити воїнство Бога живого. І ось той молодий юнак каже, хто це такий необрізаний филистимлянин, що так поносить воїнство Бога живого. І я понімаю, так розумію, що він отримав силу від Господа. То не просто слова. Він не просто це говорив, а він відчув, як Дух Божий торкнувся його. І він каже, я піду і сражуся ось цим Голіафом. І ми знаємо, кінець тої історії була велика перемога, коли Господь вступився за свій народ, слава йому. Каже, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Але для того, щоб зійшов Дух Святий, серце наше має бути чисте, воно має бути приготовлене. Свого часу, коли Петро почав говорити слово, то написано, ані умилили серцем і говорили, що нам делать, мужи, браті, як то важно сьогодні задати питання, а що мені зробити? А що мені поправити в моєму житті? А що сьогодні перешкодою є для того, щоб Дух Святий злинув на моє серце? А, Отче, Він сьогодні любить тебе, і сьогодні Дух Божий, Він хоче возмущати воду, але чи готова внутрішність твоя, а, Отче, стати тим істочником води живої, яка тече у вічне життя? Алілуя, амінь! І тому ми зараз будемо просити, Господи, очі чисти мене, освяти, зніми те, що мішає, ось той тягар, який томить мою душу, хай буде знятий біля Голгофи, Рамана Глайдеш, алілуя, а кров Сина Божого, Ісуса Христа, зробить свою працю, Раміна Гота, алілуя, встаєм і молимся, амінь.
шатер благословення, розкинутий тобою, рабе нечато, салілуя, небо оживилась кожна душа і прославила ім'я Ісуса, рабіне конфаранду, салілуя. Вала святому, ту рабіне штаузен, армана лабеде куте, ремене глойде шамі, ремен тес провіде конфарама далайде, салілуя, ускромене конфарама далайде шамі, рамін штату ребеде конфарайде, салілуя. Господи, у тебе істочник жизни, який укріпляє душу, алілуя, який вливає силу свою, рабіне конфарама, салілуя, оживи твій народ, лаве Отче, і дай сини зблизитись з тобою, алілуя, амінь. Хай сьогодні слово Твоє, Отче, буде до кожного серця, алілуя. Дякуєм тобі за все, Ісус. Благослови надалі це служіння, Боже святий. Ми його поручаємо в Твої руки і віримо, що Ти управиш і благословиш. Рамана копа, рамана лай солормен. Рубе де гета, рамана гест прамантус, алілуя, амінь. Рамен гест проміне копа, рамана лаудешава, Отче. Рамен штатур міне копа, раудеш, алілуя. Ах, рабе де чадос, алілуя, амінь. Кромін штай, луги до врога є і слугасю. Крамене шантаре мене гот фарам. Аскарабада фарамине готель файдес. Кромен гест прамине чентур мене гот фарам. И вновь тебя собрал сегодня наследие мое. Лейзу фрамен штай. И даю свое пищее питание для тебя. Кунтаре мене гот. Ибо я поставил свой контроль на этом месте, говорю Господь. Я вижу каждое сердце, кто с чем пришел. Астуре мене гот. Но моя сегодня милость обновилась над тобою. И моя рука привела тебя на это место. І я преподаю свою пищу для тебя. Ибо я хочу вразумить тебя. Я хочу припоясать тебя. Я хочу дать тебе силы, чтобы ты мог далее идти. Ибо вижу, многие упустили руки свои. И многие опустились, кребеде штаудес. Но я сегодня вот хочу ободрить тебя. А вот ибо я дал жизнь для тебя. Я хочу вести тебя. Итак, приди ко мне, говорит Господь. И я простру свою руку милости для тебя. Я утешу тебя. А вот ибо я буду проходить, а вовоче. Я буду врачевать, Романа Фарана. Я буду перевязывать раны твои. Я буду возводить народ свой, а вовоче. На высоту свою. Ирбене Парабалаудес. Так говорит Дух Святый. Аминь. Рамене Гету, шалилуй, амінь. Вала святому ребене чентур міне кот фарамене, алілуя. Рамене гритаре мене гест прамене патосава, Отче. Хай сьогодні зранені йдуть до Ісуса. Рамене чатосава, Отче. У нього бальзами целебне. Рамене кот фаранде, алілуя. Він як батько добрий, а Отче, приложить пластий свій. Рамене кот фаранде, алілуя. І оживе душа твоя. І скаже, жив Господь. Мене кот фаранде, алілуя, який посвятив мене сьогодні. Кламін стався, алілуя, вона тобі святий. Благослови це служіння надалі, Аве Отче. Раміне кот фаранде, алілуя. Боже, дякуємо тобі за цей день, Господь. Просим, благослови Ісуса надалі служіння. Прослався, Господь, через братські уста. А нам дай бути чуткими до твого слова. І дякувати тобі за все. Хвала тобі, хай буде і слава. Повіки, алілуя. Амінь. Піду словом параманагітур, ел параманагілтур, амен. І так говорить Господь. Внімай народ, говорить небо. Я Господь говорив, що буду говорити різничними способами. Ременогітул амен, даби коснуться чоловічеський сердець. Я прохожу з стихіями, я прохожу з болезнями, я прохожу ово очі, говорю словом і духом святим. Даби ти содрогнувся, народ ово очі, і сьогодні вийшов стан безпечності. Бо тому, що говорить дух святий ово очі, і що буду свершати, і що буду говорити чоловічеським серцям. Великими потрясеннями. І говорю, єсть на місці сім душі, для котрих так мало отмірила моя рука, дні жизни і скоро встреча. І як пристанеш, якщо серце не готово? Як пристанеш, якщо питання твоє було не в моїх істочниках, ово Отче, но ти іскав ремена гітуламен розвлечення на других полях і у чужих вотламен гітуламен. І тому сьогодні Дух Святий призиває тебе, даби ти сідянився со мною, даби ти начерпав
очі з моєго водойома, тому що потоки мої повні води. Я, Господь, прийшов і возмущаю воду на місці сьом, даби всякий жаж душі получил, даби всякий страж душі овочі получил, даби ременегітолана прийшло освобождення во внутрішність твою, ібо я, Господь, дійствую ще й силі своєї, і я, Господь, хочу показати славу свою, і могу щество своє овоче, і на місці сьом дійстві своє, і потому не смущайся, народ овоче, ібо якщо рука моя входить у діло, то може запретіть, то може противостать овоче, ібо я, Господь, і нет подобно мені, сила крові дійствої арменус арменуготер, і так овоче, готово ли серце твоє, овоче, готов ли ти прийняти сьогодні то, що я, Господь, приготовил, даби поправить состояние своє, даби внедрить у життя овоче то слово, котре я, Господь, говорю нині каждой душе, ременус ременугітоламен, я, Господь, вижу стінання в народі, я, Господь, вижу тих, котрі опущені в долину плача, котрі проходять тісноти, но знаю, що я, Господь, іду не синами, даби подати росу благодаті для серця твоєго, даби знімогши і укрепіть, і вивести для тебя на равнину свою, і потому сьогодні труд великий свершає Дух Святой, а ти дай место для мене, говорить Господь, а ти розпокни двері серця повністю овоче, очистка прийдет, повнота моя прольется овоче, і тоді возрадується серце, живе Дух внутрі, і скаже, жив Господь і жива душа. Амінь, амінь. За все, Господь. Хвала тобі, хай буде за все. Честь і слава по віки. Амінь. Куди тепер іти нам? Куди шлях проложити? Без тебе, любий Боже, лиш там тебе сльоза, лиш там забуду горе, де Бог царює сам. Ой, як ми поспішити, піди в небесний край, бо ж там твоя вітчизна, блажений світлий рай. Там знайду спокія, лиш там кінець сльоза, лиш там забуду горе, де Бог царює сам. Не знаю, що зі мною зробилося в думи, що серце, мов на крила, у край цвіти лети. Лиш там знайду спокій,
Praise the Lord. Слава Господу. It's my great privilege to be here this morning. Для мене це велика радість і привілей бути тут сьогодні. It's my first time to be in Ukraine. Я вперше на Україні. And because of Jesus Christ, I'm here standing before you. І завдяки Ісусу Христу я зараз стою тут перед вами. I am a missionary in Pakistan. Я є місіонером в Пакистані. My name is William Johnson. Мене звати Вільям Джонсон. In 1962, God did work in my life. В 1962 році Бог зробив свою працю в моєму житті. I believe Jesus Christ in the result of a great miracle in the life of my mother. Я прийняв Ісуса Христа через велике чудо, яке Бог зробив в житті моєї мами. She was demon possessed and demons made her dumb. Вона була одержима демонами, і демони зробили її німою. And her hand was paralyzed. І її рука була паралізована. But for the first time a man of God came to our village. Але прийшов чоловік Божий в наше село. And he prayed for my mother. І він молився за мою маму. Instantly she began to speak again. І раптом вона знову почала говорити. And she was completely delivered. І вона була повністю звільнена від залежності. Her paralyzed hand was working again. І рука, яка була паралізована, this вона знову was a могла great працювати. Miracle. Це було велике чудо. My mother got saved. Моя мама отримала спасіння. I got saved. Я спасіння отримав. And many other people, they got saved. І багато інших людей в нашому so селі спаслися. So there was first church in that village. Тому вперше в тому селі появилася Since церква. That time I'm testifying for Jesus Christ. І з того часу я проповідую Ісуса Христа. The country of Pakistan is a Muslim nation. Як ви знаєте, Пакистан є мусульманською країною. Jesus said, I must work as long as it is a day. Але Ісус сказав, я буду працювати до того дня. The night is coming that no one can work. The night is coming that no one can work. Приходить ніч, коли ніхто не зможе працювати. And I can see that night is falling over many, many countries. Я бачу, як ніч приходить на багато країн. There is a great darkness over a Muslim world. Є велика темрява над мусульманським світом. All these 1040 window countries are least evangelized. Всі ці країни в такому вікні 10 на 40, як воно називається, Pakistan, це найменш евангелізовані країни. Pakistan is one of the 1040 window countries least evangelized. І Пакистан відноситься до тих країн, де найменше проповідується Євангеліє. This country is bordered with Iran, strong Muslim nation. І ця країна, вона є такою дуже мусульманською країною, як This Іран. This country is bordered with Afghanistan, strong Muslim nation. І вона має кордон з Іраном, з Афганістаном, і все це мусульманські країни. This country is bordered with China, which is very difficult nation. І також є кордон з Китаєм, теж дуже важким народом. Also it is bordered with Russia and India. І також має ще кордон з Росією і з Індією. And it's a unique part in the world today. І це дуже зараз унікальне місце в світі. And this country has a very little window open for the gospel. І в цій країні дуже маленьке вікно відкрите для Євангелії. I started my ministry in 1974. Я розпочав своє служіння в 74-му році. And the church in Pakistan is a persecuted church. І церква в Пакистані, вона знаходиться під переслідуваннями. In this country there is a Sharia law. І в країні Пакистану діє закон шаріату. We are not allowed to say anything against Muhammad. І який не дозволяє нам цей закон нічого говорити проти Мухаммеда. Penalty is sentence of death. І карою за порушення цього закону є смертна кара. Many Christians, they have been killed. Багатьох християн уже вбили. And many are under trials. І багатьох зараз судять. So we are facing many challenges. Тому ми зустрічаємося з багатьма труднощами. But I like to take a few minutes to tell you what we have our challenges
And what we have over opportunities. Але я хочу розказати вам декілька слів про те, що Бог дає нам перемогу і можливості в цій ситуації. This country is closed country for the foreign Christian missionaries. Наша країна, вона закрита для іноземних місіонерів. They cannot come and live in that nation. Вони не можуть приїхати і жити в нашій країні. But little opportunities are open for the indigenous leader like me. Але є можливість невелика для місцевих евангелістів, місіонерів, як я. In 1970s, this country nationalized Christian schools and colleges. В 70-х роках ця країна націоналізувала християнські школи і університети. And all curriculum was full with the Muslim teaching. І вони все поміняли на мусульманське вчення. And our youth and children, they were confused with Islamic teaching. І наших всіх людей вони якби заплутали мусульманським вченням. But still we have a little opportunity to teach our children in Sunday school, in churches. Але в нас є можливість невелика навчати наших дітей в недільних школах, в церквах. So do we have no foreign Christian missionaries. Тому в нас немає практично іноземних місіонерів. We are limited with the missionary work in the country. І в нас є дуже багато обмежень на місійну працю в Україні. But God has raised me in that mission field, which is very difficult. Але Бог прикликав мене працювати на цьому місійному полі, яке є дуже важким. I am evangelizing and discipling believers and planting churches. Я евангелізую, я навчаю віруючих і я відкриваю церкви. One of my pastor was gunned down by a Muslim. Один з пасторів, яким я служив, він був застрелений мусульманами. Living in the same street. Він жив на одній вулиці. A Muslim person, he called a pastor in his home. І покликав мусульманин цього пастора. And he gave him a place to sit. І він посадив його. After a few minutes, he went to another room. І через декілька кімнат він вийшов в іншу кімнату. And pastor was sitting there. І там сидів пастор. And Muslim person, he came with a gun and very quietly stood behind the pastor and he killed him. І цей мусульманин підійшов дуже тихо, став за пастором і застрелив його з пістолета. Al-Qaeda people, they are giving threats to the believer Christian churches in the country. Члени Al-Qaeda, вони постійно погрожують християнам і церквам в нашій країні. And they are sending letters with the picture of Osama bin Laden. І вони розсилають листи з фотографіями Усами бен Ладена. That Christians should stop preaching of the gospel. І вони кажуть, що християни мають перестати проповідувати Євангеліє. And they are inviting Christians to join with them to fight a holy war against America. І вони кажуть, що християни мають приєднатися до них в священній війні проти Америки. And they are giving threat that get ready for suicide attacks. І вони погрожують, що чекайте, що скоро будуть тут погроми і будуть самовбивці, які будуть себе взривати. In the country we had a great earthquake and more than 100,000 people were killed. В нас було сотні тисяч людей були вбиті. And there were many, many orphan children. І є дуже багато сиріт в країні. But the Muslim people, this Talibah movement did not allow to take these orphans with the other people. Але мусульмани, ці особливо члени Талібану, вони не дозволяють служити сиротам, забирати цих сиріт. They take these children in their camps and train them and use them for suicide attacks. Вони беруть цих сиріт в свої табори, де вони готують з них смертників, які потім йдуть і взривають. So every week and every day sometimes we have bomb blasts all over the country. Тому у нас кожного тижня, деколи кожного дня є якісь взриви в країні. It is not so easy to preach the gospel now. Там дуже непросто проповідувати Євангеліє. One of my pastor, he was kidnapped by Al-Qaeda people. Одного з пасторів моїх, яким я служив, його викрали Аль-Каїда. And he was badly tortured. І його дуже сильно мучили. But the church was praying for this person. Але церква молилася за цю людину. After 3 days they put this pastor as a dead man out from their camp. This pastor was badly tortured and was thrown out as a dead man. А через 3 дні його цього пастора його дуже мучили, потім просто викинули вже як мертвого з табору. But God gave mercy to this pastor. Але Бог явив милість цьому пастору. And he was survived. І він вижив це. God
God is just giving us a mercy to live in that country. Бог дає нам милість, по його милості ми живемо в тій країні. Another believer recently he was kidnapped by Taliban. Ще недавно одного віруючого викрав Талібан. For one year they were putting pressure to embrace Islam. І одно протягом цілого року вони його мучили, що він прийняв іслам. But he refused that and he did not embrace Islam. Але він відмовився і він так і не прийняв ісламу. Then this man he was kidnapped by Al-Qaeda people. Потім його передали Аль-Каїді. They took him to a torture cell. Вони в таку буквально в клітку чи в яку в'язницю його посадили. And one time they tried to cut his tongue. І в один раз вони пробували йому відрізати язик. And they were putting pressure, you need to embrace Islam. І вони його давили, що ти маєш прийняти іслам. But he said, I believe Jesus Christ, I will not deny my Savior Jesus. Але він сказав, я вірю в Ісуса Христа, і я не відмовлюся від мого Спасителя. But believers all, they were praying for his protection. Але в той час віруючі молилися, щоб Бог захистив його. God changed the mind of Taliban, they could not cut his tongue. І Бог так зробив, що ці ісламісти, вони не змогли відрізати йому язик. Then they showed him some camps where they are making some suicide jackets and all dirty things. І вони показали йому їхні табори, де вони готують смертників. And they showed him, look all these things that we can kill you. І вони показали йому і сказали, подивись, ми можемо вбити тебе і всіх вас. We will kill your families. Ми будемо вбивати ваші сім'ї. You need to embrace Islam. Ви маєте прийняти іслам. And he said, I will not embrace Islam, I believe Jesus Christ. Він сказав, я ніколи не прийму іслам, тому що я вірю Ісусу Христу. Then at the time they took him to a side of the river. Тоді вони його взяли на берег річки. And they wanted to kill him and put him in the water. І вони хотіли вбити його і кинути в воду. So they gave him opportunity to embrace Islam. Тому вони там знову сказали, зараз тебе є можливість прийняти ісламу. And they said, if you will not embrace Islam, we will kill you and put your body in the river. І вони сказали, якщо ти цього не зробиш, ми тебе вб'ємо і викинемо твоє тіло в річку. But something happened in a divine way. Але щось сталося, Бог щось зробив там. It was a lonely place. Було таке пустинне місце. Nobody else was there. Там нікого більше не було. Only kidnappers and this believer was there. Тільки ці мусульмани і віруючий чоловік. But suddenly a man appeared there. Але раптово з'явився, людина з'явилася там. Perhaps he was angel of the door. Можливо, це був Божий ангел. And he was with uniform like authority. Він був в уніформі, як представник влади. And he began to speak to these kidnappers. І він почав говорити з цими мусульманами. What you are doing here? Що ви тут робите? Get out from this territory. Забирайтеся з цього місця. So they could not kill him and they could not put his body in the river. Тому вони не могли його вбити і кинути тіло в воду. God protected him. Бог захистив цього віру. Because Jesus was answering the prayers of the believers. Тому що Ісус відповідав на молитви віруючих. So in this way God protected him. Тому таким чином Бог захистив його. But now one day he was just all alone in the torture cell. І він там потім знаходився далі в в'язниці. And these kidnappers they had gone to mosque for Muslim prayer. А всі мусульмани пішли в мечеть на молитву. It was early in the morning. Був ранковий час. Jesus Christ appeared in that torture cell. Ісус Христос явився йому в цій в'язниці. And said to this believer, come out from this torture cell. І він сказав цьому віруючому, виходь з цієї в'язниці. This is the time of your escape. Зараз цей час ти будеш звільнений. And he looked around. Він подивився навколо себе. Nobody was there. Там нікого не було. And he began to see where these people are. Він здивувався, куди всі подівалися. Nobody was there. Там нікого не було. So he took his chance. Тому він взяв. And he moved out. He moved out. І він вийшов з цієї в'язниці. And nobody saw him. І ніхто його не бачив. But he did hide in the sugar cane crop. There were some big fields. І там потім він заховався в такому цукровому тростині такі поле було. For 3 hours he was traveling in the sugar cane field. І він йшов 3 години по цьому полі сахарного тростника. At the end he came out from the field. І потім він вийшов з цього поля. And nearby was a road. І там була дорога. And there was a passenger minibus. І там була маршрутка чи мікроавтобус. And he jumped into that. Він пригнув цю маршрутку. And in this way he was escaped. І таким чином він втік з цього полону. Jesus Christ appeared unto him. Ісус Христос сам явився йому. And he gave him a miracle to escape. І він чудом його визволив з в'язниці. My dear brothers and sisters,
Мої дорогі брати і сестри. I am telling you all these things. Я розказую вам це все. So that you can pray for us. Щоб ви могли молитися за нас. Before Jesus come, we like to see the light in that nation. Тому що перед тим, як прийде Христос, ми би хотіли бачити світло Його в нашій країні. And God has raised me in that nation. І Бог підняв мене в цьому народі. To bring the light. Щоб явити своє світло. I have many home village home churches. Ми відкриваємо багато домашніх церков. And God has called me to plant churches, 50,000 churches. І Бог прикликав мене, щоб відкрити 50,000 домашніх церков. Churches, home churches. Це церкви, які по домам збираються. I have 150,000 believers in these churches. І в цих церквах є 150,000 віруючих. And Lord is leading me. І Бог веде мене. That to open Bible school in the church, for the church. Щоб відкривати біблійні школи в цих церквах. Not in one seminary. Не в одній семінарії, в одному місці. I'm spreading this teaching program throughout the nation. А щоб ця програма навчальна біблійна розповсюджувалася по всій країні. I have 100 Bible schools. У нас вже є 100 біблійних шкіл. And 2,000 believers are receiving training. І 2,000 віруючих проходять навчання. So they can take the opportunity to get the gospel in that nation. Щоб вони можуть проповідувати Євангеліє в нашому народі. It's a burning message in my heart. Це послання горить в моєму серці. To do more. Робити більше. Believers, if you are doing something for the Lord. Віруючи, якщо ви щось робите для Господа. We need to do more. Ми повинні робити більше. Jesus is coming soon. Тому що Ісус скоро прийде. And we need your prayer support. І нам потрібні ваші молитви. We need your financial support. Нам потрібна ваша фінансова підтримка. So that we can establish his church in the nation of Pakistan. Щоб ми могли збудовувати його церкву в країні Пакистан. I appreciate your time listening me. Я дякую за те, що ви послухали моє слово. May God bless you. Хай Бог благословить вас. Thank you very much. Дуже дякую вам. Слава Господу. Лиш один Господь достоин славы. 4 месяца назад меня пригласили в румынскую церковь в село Виков, недалеко от Черновиц, 60 километров. И я хочу славить Господа, что у него есть там своих детей. В селе 3000 членов, 5 церквей там есть, одна из церквей 3000 членов. И вечером нас пригласили в другую церковь, тоже в селе 1000 членов, в другом селе. Там был проповедник с Тимишоары, из другого города, и он рассказал, что у них там, в Тимишоары, в одной семье, где 12 детей было в этой семье, и соседи не имели детей. И подошли к своим соседям и сказали, у нас нету детей, дайте нам одного ребенка. И родители сказали, хорошо, приходи завтра и выберешь себе одного. На второй день они пришли и посмотрели на всех детей. Им понравился один ребенок и спросили его, как тебя зовут? Он сказал, Даниэль. Они спросили у него, Даниэль, ты не хочешь у нас пожить? Даниэль подошел к своему отцу и сказал, папа, я знаю, что у тебя не было денег покупать нам апельсины, бананы. Я знаю, что у тебя не было денег, чтобы купить мне велосипеда маленького. Я знаю, что тебе тяжело прокормить нас. Ты с трудом встаешь рано утро и почти нас не видишь и кормишь нас. Но я тебе обещаю, что я буду один раз в день кушать. Только не отдавай меня. Говорит, что старший брат также сказал, папа, я тоже буду один раз в день кушать. Только не отдавай меня. Сестра его также сказала, папа, я буду один раз в день кушать, только не отдавай Даниэля. Я не имел в своей жизни брата, я не имел сестру. Я не знаю, что такое любовь сестры или любовь до брата, но я знаю, что Иисус есть мой брат. И тогда, когда я был сиротой, когда я одиноким был и мог делать все, что угодно, тогда Господь через детей призвал меня в молитвенном доме. И так я принял Иисуса, и я благодарен Ему.
Дорогая душа, я спою эту песню. Если ты сирота, на свете нету мамы. Той, что писал эту песню, он сам не сирота. Он, когда писал эту песню, служил в Беларуси, он не был верующим. Я его спрашиваю сейчас, он в Молдавии и в Пелении, село там такое, Ион Мурар, я его спрашиваю, как ты мог записывать эту песню? Он говорит, я не знаю, мне трудно было в армии, и в одно время пришла вот эта песня, и я так ее записал. Слава Господу, Господь нас любит. Если ты сирота, на свете нету мамы, и наслаждаться не успел в ее любви. Так часто слезы льешь и горько проклинаешь судьбу жестокую, что встретил на пути. Так часто слезы льешь и горько проклинаешь судьбу жестокую, что встретил на пути. Если ты сирота, отца ты не имеешь, и руку помощи никто не подает, а свое детство ты прожил очень тяжелым. Мечту душила вся тоска, что душу жмет. А свое детство ты прожил очень тяжелым. Мечту душила вся тоска, что душу жмет. Ты одинокий, в жизни не с кем поделиться. В скорбях твоих и горе свое никому сказать. Как будто счастье от тебя так хочет скрыться, и радость прячется и прячется опять. Как будто счастье от тебя так хочет скрыться, и радость прячется и прячется опять. Скажу я слово или весть тебе сегодня. Поток любви небесный есть для всех сирот. На месте лобное Христового распятия почти он 2000-летия там ждет. На месте лобное Христового распятия почти он 2000-летия там ждет. На месте этом так давно тебе ждет счастье, и радость ждет на месте всем за все года. А кто приходит тут, отца и мать находит, и сиротой не назовется никогда. А кто приходит тут, отца и мать находит, и сиротой не назовется никогда. И сиротой не назовется никогда. Аминь. Раз. Слава Господу. Если говорить о всех делах Божьих, которые Бог творит на земле даже за один день, я думаю, все книги мира не вместят. Согласитесь? Хорошо. Я приехал из поселка Байкит, это центр России, географический центр России, Красноярский край, 600 километров выше.
До него можно, как в песне поется, только долететь. И ближайший поселок находится в 120 километрах. И тоже до него только долететь. 10 лет назад примерно там никогда не проповедовалось слово «Живое Божье». Но сегодня сейчас там есть церковь, нас там около 25 человек. Слава Богу, да. Но раньше не было так. И я как бы был свидетелем рождения этой церкви. Но до этого я жил в Казахстане, в городе Усть-Каменогорск. Рос обычным парнем, ничем не отличался от других. С детства я понял, что физическая сила, сила мышц, сила оружия, это является та сила, которой можно обороняться, решать какие-то проблемы. Что-то я туда сел. Решать проблемы, то есть это та сила, которой я упражнялся и в которой я был успешен. И когда пришел возраст мой идти в армию, у меня было уже около 100 прыжков с парашютом, я занимался единоборствами. И когда я проходил первую уже мандатную комиссию, меня легко определили в воздушно-десантные войска. Так я попал в ВДВ, в учебное подразделение, город Фергана. Ну вот кто видел фильм, там все вот как по фильму. В Фергане было очень трудно, тяжело. И я думал, что я попал в ад. Это самое тяжелое время моей жизни, мне казалось, на тот момент. Так было трудно, что я хотел даже сбежать один раз. Ну, уже как бы планировал этот побег. Но не получилось, неважно. И через 6 месяцев учебного подразделения я попал в Афганистан, именно в 9-ю роту 345-го полка. Этот полк был самый боеспособный в Афганистане, поэтому про него и про эту роту, и про наш полк был снят фильм. И когда я уволился, вышел, мама молилась за меня, когда я был в Афганистане. Я это знал, мне моя невеста написала, что почти каждый день мама стоит на коленях в ванной комнате и просит Бога, чтобы Он сохранил меня. Были такие моменты в жизни, что осколки пролетали мимо меня буквально вот, ну, в 15 сантиметрах не видел, а просто их слышал. Они со своеобразным таким, ну, звуком пролетали. Один раз осколок попал в камень, который я нес. То есть камень-то был Христос, аллилуйя. Да. И когда я вывелся уже из Афганистана, вот это психологическое такой термин есть, да, это афганский синдром, я его черпнул полной чашей. Через 2 месяца, ну, через 2 недели мы поженились, а через 2 месяца жена собрала чемоданы и хотела уже от меня уйти. Все вокруг меня рушилось. Та сила, которую я хотел познать, она разрушала все, что вокруг меня и самого меня. Через 6 лет я понял, что я не могу ужиться с моими пониманиями, с моей идеологией и так далее. Я решил покончить с собой. Я сделал веревку и повесился, но жена моя чудом почему-то сняла меня. Когда я открыл еще, очнулся, открыв глаза, я гляжу, она стоит передо мной. Я еще и на нее накричал, почему ты мне мешаешь это делать. То есть я хотел действительно уйти, потому что у меня не было выхода. До этого момента не было живого слова до меня. Никогда я не слышал о том, что как может Бог любить. И вся та мера грехов, которую я набрал за свою жизнь до 30 лет, изучая, ну как бы попал у меня журнал, там было 10 заповедей. Я так их все пересмотрел и все зачеркнул. Не было ни одной заповеди, которую бы я не нарушил. И я говорил, если есть Бог, то Он на меня так смотрит и говорит, отойди, ты ко мне вообще никакого участия, никак ты ко мне не попадешь. Я так и был, так и думал. Но когда мы приехали в Байкит, в поселок, это около 12 лет назад, к моему афганскому другу, тоже с 9-й роты, мы вместе служили, я и на нем увидел те же последствия. Те же последствия той силы, которая разрушает человека, который проповедует этот мир. Он сделал себе харакири, то есть разрезал себе живот в кабинете прокурора. И 9 месяцев он лежал в больнице, и около 3 недель он был на грани жизни и смерти. То же самое, тот же почерк.
украсть, убить и погубить. Вот профиль того, кто с кем имеет человек, когда не знает Бога. Но как-то около вот 10 лет назад в нашем поселке появились два человека. Они ходили с гитарой и говорили о Боге. И проходя как-то мимо, он мне так бросил. Говорит, Юра, говорит, у меня для тебя есть новость. Бог, говорит, тебя любит. Я на него посмотрел, как, ну, он такой юноша, молодой ему лет было, там 20, глаза голубые, Лыков Иван. Брат во Христе, диакон такой сейчас, дерзновенный брат, благословенный до Бога. И он мне такие слова сказал, я на него посмотрел, думаю, ну что ты, юноша, знаешь вообще о жизни? Я ее черпнул полной чашей, и горе, и все вокруг меня рушилось. Я на него посмотрел, думаю, ну он уверовал, наверное, когда только вот от груди матери его к Богу, и это легко. Но до меня Бога нету. То есть у меня нету места в Царстве Небесном. Потому что, ну, не может Бог так прощать. Столько грехов невозможно. Ну, он мне дал брошюрку, я так ее почитал. Ну, думаю, ну, не для меня. Я ее помял и выкинул. Ну, как только за угол зашел. Пришел к своему другу в больнице. Он после драки, у него рука опухла. И я к нему пришел и рассказывал, говорю, слышь, у нас тут двое появились в поселке, говорят, что Бог нас любит. И мы смеялись над этим. То есть, ну, не может нас Бог любить, потому что, ну, столько в нашей жизни зла мы сделали и были сильны на это. Через какое-то время я заметил, что моя жена стала уходить из дома и бесподотчетно мне. Я говорю, ты куда ходишь? Она так застеснявшись, опустив глаза, не хотела мне говорить. Тогда я у дочери своей, ей было 10 лет, я говорю, Катя, куда вы ходите? Они говорят, ну вот тут вот верующие приехали, вот там вот в гостинице, мы там вот сидим, разговариваем. Я говорю, а что там делать? Ну чай пьем, говорит, поем. Я говорю, ну вроде так безобидно, пусть жена ходит, меня как-то это не касалось, я не знал живой веры, но ходит, да ходит, хорошо. Лишь бы при мне было, никуда не уходила к другим. Прошло еще какое-то время после 3 дней отсутствия моего в доме, 3 дня, 3 ночи примерно меня не было. Я захожу домой, и моя жена меня встречает. Обычно она мне говорила, где был, туда иди. В следующий раз, говорит, я тебе выставлю чемоданы, если ты не придешь ночевать. И это было много раз постепенно, и все равно мы жили вместе. Как-то так получалось. Это Бог хранил, слава Ему. Но в этот раз, когда я пришел, это уже было под утро, я открыл дверь, моя жена открывает мне и говорит, и меня встречает словами, слава Богу, ты пришел. Я никогда не думал, что такое может быть. Как это так? Я никогда не встречался с этим. Как это так, жена? Меня 3 дня дома нет, и она меня такими словами встречает. Ну, я думаю, может быть, как вот она, ну, как уверовала, ну, играет в христианство так. Но когда я раздевался, она приготовила мне на кухне покушать. И не просто покушать, она достала все самое вкусное на стол. Я был ошарашен этим вообще. Обычно она открыла дверь, там мы с ней коротко, так, короткими фразами, и она пошла спать. И здесь она меня стала кормить. Пока я ел, у нас там не было горячей воды на тот момент, она нагрела воду, я помылся. Я думаю, не бывает такое, утром я проснулся, и она ушла на работу, а я думаю, как это так, неужели? Что произошло с моей женой? Всякие думки ко мне приходили в голову, но никакой логике они не подлежали. Я никогда не встречался. И когда она потом пришла, я говорю, слушай, что с тобой случилось? Ты почему на меня не кричишь? Почему ты против меня ничего не говоришь? Она говорит, слушай, я 10 лет на тебя кричала, и ты был недоволен. Сейчас я на тебя не кричу, ты опять недоволен, что ли? Я говорю, нет, я доволен, что ты не кричишь. Но почему ты не кричишь? Она говорит, я просто уверовала. Я говорю, хорошо, ты уверовала, но почему ты не кричишь на меня? Я никогда не думал, что Бог может так менять человека. Что Бог может изнутри дать такую силу, которая разрушает всю силу вот эту дьявола. Никогда я такого не встречал и не думал.
Но пришло время, когда она поехала в командировку, и там, помолившись, ей было пророческое слово, и когда она зашла, она мне говорит: «Меня Господь крестил Духом Святым, я не знал, что это такое». И говорит: «Мне было пророческое слово, Бог сказал, что даст мне нового мужа». Я тогда не все. Для меня это было пределом. Я сразу сказал: «Секта». Теперь я вывел их на чистую воду, я знаю, они против семьи. Я как чайник, вскипевший из меня все, вся этот гнев был наполнен, и думаю, где только пусть они приедут. Но когда она ездила, в поселке никого не было. Были всего три сестрички. Это начало церкви, три сестрички. Бог начинает с малого. Я думаю, там будет больше церковь. Мы уже готовимся дом молитвы строить. Аллилуйя. Да. И я потом их ждал, думаю, ну, когда они приедут, у меня есть мое оружие, моя сила, мои кулаки, я хорошо дрался, я думаю, я сделаю свое дело, что они сюда больше никогда не приедут, я им мозги вправлю и так далее, и тому подобное. И когда я опять заметил, что жена исчезает из дома, я к ней прям приступил и говорю: «Что, приехали?» Она опять глаза вниз, я ей палец говорю: «Тебе врать нельзя, говори». Но она говорит: «Да, приехали». Все, для меня больше ничего не нужно было. Я одеваю спортивный костюм, так бодро. Иду, разминаюсь, думаю, ну вот этого молодого, это для меня семечки. А вот там второй был, он так покрупнее, видно, что постарше. Думаю, может, с ним придется повозиться. Но думаю, что я же тоже подготовлен силой совсем другой на разрушение, да? И пользовался ей. И я знал, где они собираются, я захожу, но не захожу, я так пинком двери. Щеколда вылетает, я захожу в дом, никого нету. Во вторую комнату захожу, тоже никого нету. В третью комнату захожу, сидят одни женщины. Я четвертую, последнюю дверь открываю, никого нет. Я поворачиваюсь к женщинам, я говорю: «Где эти двое? Мне нужно с ними поговорить». Они говорят: «Какие двое?» Я говорю: «Ну вот, приезжали сюда с гитарой». Она говорит: «Их нету». У хозяйка дома, она говорит: «Их нету». Я говорю: «Как нету? Жена сказала, что здесь кто-то приехал, ну, из Красноярска, опять, то есть из этой секты». Передо мной сидела женщина, ей было, ну, лет 55, Тамара, сестра моя в Господе. Я ее называю сейчас духовной мамой. Она сидела, и я на нее начал, ну... Она сказала: «Это я». Я говорю: «Как вы можете разрушать семью? Вы там ей мужа нового приготовили» и так далее, и тому подобное. Но я там другими крепкими словами такими выражался, стыдно вспоминать. Она молча так смотрела, кротко на меня и слегка улыбаясь, понимает, что, ну, мои чувства. Я говорю: «А еще и улыбается, думаю, сейчас вообще чемоданы точно соберу, сам отнесу ее в аэропорт». Она говорит: «Юра», говорит, «я была на той молитве и слышала это пророческое слово». Я говорю: «Тем более, собирайтесь». Она говорит: «Нет, Бог сказал, что из тебя Бог сделает нового мужа». Я не понял, что она мне такое сказала. Как из меня нового мужа, что я не муж, и, ну, когда меня не доходило. И потом она открытым текстом мне говорит: «Юра, ты будешь верующий». Я говорю: «Кто я? Этого не может быть». Я говорю: «Ваш Бог ничего не понимает. Это самое смешное, что я услышал в жизни». Она сказала: «Нет, это будет, так сказал Господь». Ну, я успокоился, что хоть нового мужа там или нет. И она такая добрая, расположенная была. И мы с ней начали беседовать. Она проводила с нами много времени. Очень много времени. Мы разбирали все темы, от молекул до динозавров, космос, все теории эволюции и так далее. Все много она говорила, много посвятила времени, поэтому я ее называю духовная мама моя. Наступил момент, когда мы сидели в ресторане с такими уважаемыми людьми в поселке и начали разговаривать, и тема зашла за Бога. Я был на стороне Бога, они были против Бога. Один из них был хирург, афганский хирург тоже. Он говорит: «Юра, знаешь, сколько я людей уже нашинковал и вскрывал? Там нету ни души, там ничего нету. Это все психология, это все мозги. Больше ничего». Я говорю: «Нет, есть. Мозги не могут переживать. Есть душа».
Ну и разными там другими аргументами мы перебрасывались. И когда я шел уже домой ночью, я думаю, почему я не поехал дальше гулять, когда окончилось время ресторана. Но я пошел домой к жене, как я и обещал. Я шел внутри, рассуждал, почему это так, что случилось. И я пришел к выводу. Бог есть. Просто Он есть. Если Он есть, то почему я к Нему не иду? Ведь все верующие говорят, и Слово Божие говорит, что всякий, кто призовет имя Господа, спасется. Всякий. Я смотрел на апостола Павла, тот вообще влачил церковь. Он вообще там против воевал, именно нацеленно против церкви. Я думаю, у него, наверное, больше было, чем у меня. И он стал апостолом. Пойду, думаю, я покаюсь, и когда я зашел к дому, зашел в коридор, не раздевает, жена мне говорит, раздевайся. Я говорю, что-то не могу. Нет. Она, что такое? Опять ты, мол, куда-то пойдешь? Я говорю, да, пойду. Я пошел каяться. Это единственный момент в жизни, когда меня жена ночью отпустила и благословила, говорит, иди. Трудный был путь, далеко это было, 4 километра, 50 градусов мороза, пешком. Идти в самый дальний дом, где жил миссионер, он уже около года у нас там проживал. Было сильное борение, много чего, труднее, чем в Афганистане было, идти по этому пути. Но когда я дошел, я трижды становился на колени и просил, Господи, я себе тебе нужен Бог, ты меня веди. Становился и шел. Это было очень трудно, это коротко я так говорю. И когда я постучал в двери дома миссионера, это уже было, ну, около, наверное, там, четвертого часа, трех часа ночи, они спали. Никто мне не открывал. Я еще раз постучал, опять никто не открывает. У меня такая мысль четкая, да ты не нужен Богу. Я тогда до Бога начал молиться, палец в небо прям вот так показывал. Я говорю, Бог, если ты есть, ты сейчас разбудишь этих миссионеров. Если я тебе нужен, то ты их разбуди. Я опять сейчас так постучу. Ни громче, ни тише. Так же 4 раза, чтобы быть справедливым по отношению к тебе. Потому что я пришел к тебе с открытым сердцем. Вот весь какой я есть. Я постучал в дверь. И ждал 2 минуты, никто не открывает. Слезы потекли по лицу моему. Было очень тяжело, во мне все тряслось. Вот он ад, близко. Не нужен я Богу. Я же говорил, что такую меру грехов нельзя. Нет такого Бога, который может это простить. И развернувшись от двери, я стал спускаться по ступенькам. Я не дошел до середины лестницы, как сзади меня зажегся свет. Прямо, ну, там лампочка. Это свет жизни моей, свет Иисуса, свет Евангелия. Я быстро вытер слезы, разворачиваюсь. И у меня мысль такая, нужен, значит? Разбудил же. Нужен. Внутри было такое, как холодец все. Все тряслось. Было очень тяжело. Я не знаю, вся моя жизнь как бы как на пик горы была поставлена. И Андрей, миссионер, он открыл так дверь, там была цепочка на двери. Он говорит, кто там? Я говорю, Андрей, это я. Он говорит, что случилось? Это нормальный вопрос, потому что вокруг меня всегда что-то случалось. Я говорю, Андрей, я пришел помолиться и покаяться. Он ничего не сказал, он просто закрыл дверь, снял цепочку и широко ее распахнул. Заходи. 4 часа ночи, 3 детей. Я их разбудил, видать, когда... Так молился, что их и детей Бог ангел, он ангел их разбудил. Я думаю, аллилуйя. Я покаялся в эту ночь. Слава Господу. Я принял. Принял другую силу. Силу любви. Силу Духа Святого. И теперь я об этом и свидетельствую, говорю. Жив Господь. Прошло какое-то время, 10, когда я пришел из армии, мама мне говорила, что Юра, ты... Я тебя отправила моим сыном, но когда ты вернулся, то ты другой, ты волк, загнанный в угол. Когда я приехал к ней уже верующий, мама говорит, Юра, ты опять не какой-то не такой. Я говорю, мама, ну что ты, Афганистан меня так изменил, а Бог вот так. Вот смотри, моя теща говорит,
Когда я к ней прибыл, мы с ней сильно ругались, когда мы жили. Но когда я к ней пришел, там 3 дня у нее пожил и поехал туда дальше, в Казахстан, она живет около Барнаула, теща. Жена ей звонит, она говорит, кто это был? Теща говорит, кто это был? Ангел, что ли? У него, говорит, даже глаза изменились. Господь все мне вернул, то, что хотел отнять дьявол. Он дал мне вечную жизнь. Он дал мне, вернул мне то здоровье. Он исцелил меня. Когда уже медицина говорила, ты будешь инвалид, но я теперь здоров и жив. Аллилуйя! И сегодня моя мама крещена Духом Святым и член церкви. Рассказай, да? Ну, я сейчас закончу. Моя сестра, она тоже член церкви, лидер сейчас в прославлении Божьем, научилась специально играть на гитаре. Сбылось слово пророческое, я теперь новый муж. Также. Аллилуйя! Весь дом мой спасен. Это Господь сказал. Его слово, оно верно. Оно твердее камня. Ну, в Афганистане, когда было очень трудно, мы 4 суток ходили по горам, и одна высота была, ну, она выше, около 4000 метров, было очень жарко, и у меня было всего лишь 1,5 литра воды в пластмассовой такой фляжке, и его сильно не хватало. У нас всему взводу был поставлен диагноз 70% обезвоживание, это до 100, это уже смерть. Были галлюцинации, сворачивалась даже кровь. Ну, уже недалеко было от того, чтобы свернулась кровь. Не было никакой воды вообще никак и нигде. Но у одного бойца была луковица. Мы ее на 3 части разделили, чуть не подрались, чтобы все было ровно. А до этого, когда мы поднялись, у нас полопались губы и языки, ну, у многих. Это от обезвоживания так, ну, он лопается, когда сухо во рту вообще. Когда сначала мы брали камень в рот, чтобы хотеть маленькая слюна была, то когда уже камень берешь, вытаскиваешь, он сухой. То есть до такого момента, такой степени. Я теперь знаю, что есть такое вода Божья. Другая цена. И так получилось, что когда мы съев, видать, эту луковицу, у меня рецепторы на языке были повреждены. И я не чувствовал соль. 12 лет после Афганистана не чувствовал соль вообще, кислая и сладкая, чувствовал в меньшей степени. Ну, как-то вот. Лимон мог кушать легко и как бы не составляло для меня проблемы терпеть его вкус. И как-то раз, когда я уже поверовал, покаялся, я не мог молиться. Почему? Я всегда плакал. Потому что стоять пред Богом, оно и сейчас очень почетно. Быть Его детем, назвать Его отцом, это не вмещается в сознание человека. Какая-то радость быть Божьим детем. И я плакал. Я не мог молиться, все молились, а я только плакал. Ничего со мной не могли никто. Ну, я вот только сказал, Господь, я тебя нашел, и все. И плачу. Я думал, мне что-то, наверное, голову замудрили, что-то сделали. Думаю, наверное, надо что-то уходить как-то. Я вот, ну, отсторониться, передумать, обдумать, вот, ну, своим умом. Я думаю, надо как-то вот уйти, как-то вот сделать какую-то паузу. То есть отойти. Что-то не то со мной. Я не мог найти объяснение. И когда мы сидели, кушали, за столом, напротив сидела моя дочь здесь, за столом сидела моя жена, и она только что сготовила борщ, я беру вкус другой. Я думаю, что-то не то. Я жене говорю, слушай, он борщ, наверное, прокис, потому что что-то не в порядке. Она говорит, вон на плите, говорит, еще кастрюля, как прокис. Но я опять размешал все это, опять пробую. Не такой борщ у меня. Я говорю, что-то не то. Я говорю, женуля, ну, сама, говорю, попробуй. Она попробовала, говорит, да ешь, нормальный борщ, что ты, кушай, да и все. Я думаю, ну, может быть, она тарелку там не обмыла, вот, химии, когда вот моют, да, там, фэри, вот эти чистящие средства, или там еще что-то. Я понимаю, что что-то не так. Я опять думаю, ну, не такой, я сел и молчу, и не знаю, что, почему и как. Дочь попробовала, говорит, папа, нормальный.
У меня одно, наверное, разыгрывают. И потом мне жена говорит, ну-ка попробуй соль. Я кончик пальца намочил и в солонку, в рот, как молния. Вкус соли. Мозг мой вспомнил. Я почувствовал ее. Оно так резко было, так вкусно. Я думаю, Господи, я не поверил сначала, даже веры Фомы-то даже у меня не было, да? То есть попробовав, и то не поверил. Я два пальца намочил целиком всю солонку опять на язык. Есть! Я чувствую соль. Я не мог кушать, я убежал в спальню и сказал, Господи, прости меня, я теперь твой навеки. Все, и с тех пор, ну вот такой я, служу Господу. Сбылось пророчество еще одно. Недавно был рукоположен на диаконское служение, являясь пастырем нашей церкви. Аллилуйя! Я благодарю Бога, что я могу вот так общаться с братьями и сестрами и свидетельствовать о великих делах Божьих. Аллилуйя, Господи! Много дорог и много путей, но только лишь Бог путь жизни моей. Он за руку сам проводит меня. Дом родной к небесам по острым камням. Со мной Иисус, Он надежда моя, с Ним я стремлюсь в родные края. Ночью и днем мой Спаситель со мной, я радуюсь в нем. Пусть темно впереди и бушует гроза, знаю, со мной Иисус, Он победа моя. Со мной Иисус, Он надежда моя, с Ним я стремлюсь в родные края. Родные края.
родные края. Слава Ісусу! Скажіть, ви дуже замерзли? Ні. Ну, нормально, правда? Але в нас є тут люди дуже замерзли. Знаєте чому? Тому що коли ми зимою були в грудні місяці у їхній країні, гуртом Авенєзер, мені вже вдруге прийшлось бути, то зимою в їх в день було, ну, мінімум 35+. Коли вони улітали сюди, було 50 по Цельсію. І вони дуже замерзли. Але я знаю, що в них є гарячий вогонь Духа Святого, якого Господь вилив в день П'ятидесятниці. І ми є свідки того, як Господь спасає в Індії, так само в тій країні, де йде сильне переслідування. Але сьогодні Церква Ісуса Христа, як ми співаємо в тій пісні, строїться. Ми зараз послухаємо свідчення пастор Анджі, якого ми дуже любимо. Він багато працює по Індії. Він розкаже, що робить Господь там, в Індії, в тій країні, де люди мають мільйони для себе богів, але серед тих богів є люди, які знаходять істинного Бога і Ісуса Христа. Алілуя йому! Слава Богу! Слава Богу! We bring greetings from the nation of India. Ми принесли вітання від країни Індії. We are so cold today. Ми дуже замерзли сьогодні. My Bible says, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, and the end will come. Біблії написано, що Євангеліє буде проповідувано по всьому світі, і тоді прийде кінець. India is a beautiful nation with 106 million people. В Індії, Індія це прекрасна країна, де 1 мільярд 600 мільйонів людей живе. And our people worship 33 million gods in our nation. І наші люди поклоняються 33 мільйонам богів. It is 18 years back I accepted Jesus as my personal savior. Але 18 років тому назад я прийняв Ісуса Христа як мого особистого спасителя. For the last 15 years I am working as a cross-cultural missionary in the northern part of India. І вже останні 15 років я працюю місіонером на півночі Індії. We planted around 6500 churches in northern part of India. Ми відкрили 6500 церков на півночі Індії. I praise God for the same spirit that working here is working in throughout the villages of India. І я дякую Богу за те, що той самий дух, який працює тут, він працює в наших селах в Індії. But for the last few years the church of India is going through a severe persecution. Але останні декілька років церква в Індії переживає великі переслідування. Hundreds of our fellow Christians were burned alive and thousands of the Christians' houses were burned. Сотні християн були заживо спалені, і тисячі будинків християнських сімей були зруйновані. But in spite of all this persecution and the problem, the God is at work, and I have had a chance to baptize hundreds of people each and every month. Але незважаючи на всі ці труднощі, Бог продовжує працювати, являти свою милість, і я дякую Богу за можливість хрестити сотні людей кожного місяця. I ask your prayer and I ask your continuous support to our nation so that India shall hear the gospel at least once in their life. Я хочу, щоб ви продовжували молитися і підтримувати, щоб кожна людина в Індії хоча б раз в житті почула Євангеліє. May the good Lord bless you all, and my wife will sing a song which says that Jesus Christ died on the cross so that we may get alive. Я прошу, щоб Бог благословив всіх вас, і зараз моя дружина заспіває пісню про те, що Христос помер на хресті за всіх нас. Ви звернули увагу, що вони навіть босі? Привикли босі ходити. Лакиди пилаткана сирі дені ку зиндегі. Вохи бана та ланті дені ку расті. Лакиди пилаткана сирі дені ку зиндегі. Вохи бана та ланті
lakdi pilat ka nasri dene ko zindagi wohi bana tha laanti dene ko raasti Алілуя, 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 алілуя. Hallelujah.
Брати і сестри, коли вона співала, я згадав, коли ми проїжджали вулицями міст, там, де сотні християн прямо лежали по дорозі, були вбиті за те, що люблять Ісуса Христа. Чи є у вас бажання, щоб зараз разом помолитися за Індію, за Пакистан, щоб Бог Духом Святим там діяв і йшло сильне пробудження? Чи є таке бажання? Давайте всі разом помолимося. Вони як представники Індії, Пакистану, Літії. Ми молимося за ті країни, щоб Бог дав сильне пробудження і щоб Бог вступився за християн. Молимося. Боже наш, ми дякуємо Тебе за те, що Ти є наш Бог. І ми можемо кликати до Тебе, Господи. Ми просимо Тебе, як діти Твоїх, церква Твоя. Благослови Індію, благослови Пакистан. Пішли пробудження, нехай хвиля Духа Святого пройде тими країнами. Господь, заступися за дітей Твоїх. Ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, Господи. Благослови ті народи, благослови ім'я Ісуса Христа. Господи, ми дякуємо Тебе за те, що Ти вислуховуєш молитви. І я вірю, що Ти вислухав цю молитву. Господи, ми за все Тебе славимо і величаємо Ти достойні слави. Бо Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Я разом з вами хочу сказати слава нашому Богу. Слава Богу. Знаєте, як тільки що брат говорив, що можливо, десь є, якийсь корінь, але в Індії є своя страна. Знаєте, свої города і свої посілки. Циган немає того, те, що є в других людей. Але я дякую Богові, що Господь є нашим отцем. Господь приготував нам краще і дарував нам, знаєте, цей Новий Єрусалим, цей город, про який тільки можемо, знаєте, думати і в якому він плані, де він і як він ішов. Але це все є не наші заслуги. Господь, написано, каже, так полюбив нас, Він віддав Сина свого однородженого,
дабы всякий верующий в Него не загинув, але мав життя вічне. Ми хочемо також заспівати псалом во славу Господню. Нехай во всьому буде прославлене ім'я Боже. Ты прости меня, Боже, любимый, что тебя я ведь раньше не знал, что омыл ты меня своей кровью за меня. Слава Богу, браті і сестри. Я буду читати Слово Боже, яке записано в Матвія 3 голови. 11 вірш прочитаю. Я хрещу вас в воді в покаянні, но ідущий за мною сильнее мене, я не достоин понести обув його, он будет крестить вас Духом Святим і огнем. Браті і сестри, чудовий день подарував для всіх нас Господь. І по милості Божої ми знаходимося на цьому місці. Бог благословив наші дороги, Бог благословив наше життя, дав здоров'я, сили. І ми в благополуччі прибули сюди, на це місце. І від початку цього собрання я відчуваю присутствие Боже на цьому місці. Хвала йому в небо. І ми співаємо такий псалом: «Тебя на собрання Дух Божий привів». А я хочу сказати, любий друже, це є зібрання, яке сьогодні ми маємо на цьому місці. Немає покрова, немає сьогодні стін. Але ми знаходимося на дворі. Але сьогодні відкрите небо є перед тобою і переді мною. І на це зібрання на всіх нас звертає увагу, аби і Господь бачить кожне серце і Дух Святий. Він щирає на цьому місці і осматрує кожне серце. Хвала йому в небо.
І я читаю місце Слово Боже, де говорить де Іван, який каже, я хрещу воді в покаяння, но йдущий за мною, він став впереді. Я не достоїн понести ремінь обуви його. Він буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Я вірю в це, що сьогодні охрещені Духом Святим зібрані на це місце, і тебе привів на це місце Дух Святий. Хвала йому в небо, і твої уста вони наповняються хвалою благодарності, і нутро твоє не може мовчати, бо стаміться, тече річка води живої, свій час, а волоче ти планував, може щось строїв, але ти свій день народження, як сьогодні було зазначено, що ми сьогодні згадуємо народження церкви, але кожен із нас, присутствуючий на цьому місці, може згадати цей день, коли ти народився для Ісуса Христа, коли була простерта рука милості до тебе, а волоче і Дух Святий опрацював внутрішність твою, або чи вселився в серце твоє, освятив, очистив, і виконали Слово Боже, нікода ні народ, а нині народ Божий нікода не помилуваний. А сьогодні помилуваний, хвала йому в небо, бо милість від вічного Бога була проявлена до тебе. І ти можеш сьогодні згадати свій день покликання, ти можеш згадати, любий друже, але хочу зазначити сьогодні до тебе і до всіх, хто сьогодні є на цьому місці і слухає Слово Господнє, щоб Дух Святий, який ти є охрещений, щоб він не був зневажений, але щоб він був, або Отче, підпорядкований тому, який хоче керувати, або Отче, який хоче наповняти, який хоче виконувати працю свою. А в очі він сьогодні на цьому місці я відчуваю присутствие Духа Святого. Я вірю в це, що він буде совершати працю на цьому місці. Це собрання тільки почалося, кажеться, вже майже 2 години пройшло. Але я не знаю, коли воно буде закінчувати, але я знаю, що Дух Святий, який розпочав, він його закінчить. Алілуя йому! А в очі, коли сидів я там на скам'яці, Дух Святий відкриває це, каже, я багато душ, а в очі зніму ноші сьогодні на цьому місці. І відкрию очі, і вони побачать світло, яке засвічу внутрі його. Я вірю в це, що Господь, або Отче, він в процесі цього собрання, він робить свою роботу, алілуя йому. Або Отче, не думає, або Отче, що при закінченні буде йти призив, але під час цього собрання Господь буде оздоровляти народ, алілуя йому, буде знімати ноші, або Отче, бо рука Божа, вона є простерта, і в цій руці є милість, алілуя йому. Алілуя, або Отче, в цій руці є бальзам цілебний, і він буде перев'язувати рани твої. Ти прийшов з горем печалю на це місце, але сьогодні, Господь, або Отче, він рядом біля тебе стоїть, і його рука є простерта до тебе. Або Отче, чи ти відчуваєш, або Отче, що він торкається внутрішності твоєї. Алілуя! Чи ти відчуваєш, алілуя, що Господь, або Отче, дивиться на тебе? Чи ти хочеш мати, або Отче, поглядом своїм звернути, або Отче, подивитися в лице його? Армана Парабалаудес, алілуя, він дивиться на тебе, а він дивиться на тебе із любов'ю. Або чи може те, що він дав для тебе, ти й розтратив. Ти мав Дух Святий, але він угашений є в тобі. Але сьогодні, або чи хоче обновити Господь, або чи сили в тобі, або чи хоче сьогодні напоїти тебе. Алілуя, або чи він тебе, любий друже, веде до істочника свого, який тече від престолу Божого. Алілуя йому, чи ти згідний сьогодні, або чи пити воду з живую, або чи купон дає для народа свого, а він приготував сьогодні для тебе, алілуя, або чи трапезу, він хоче накормити тебе, або чи він хоче напоїти, і я йшов 40 днів і 40 ночей, я не знаю, скільки ти йдеш, або чи в дорозі своєї, але я для тобою око Господнє, алілуя йому, я на тобою той, або чи, який бачить все, ходження твоє, поводження твоє, або чи стремління твоє, втрату твою, він бачить все, алілуя йому, або чи що він бачить, і сьогодні ти увірував того живого Бога. Алілуя йому, який дає підкріплення для тебе, який дає для тебе сили, який виводить тебе з тупиків на пространство, і мир дає для душі твоєї. Кров завета Рамалаудес. Алілуя! Алілуя, жив Господь! Алілуя, жив Господь! І жива душа твоя, і ти не загинув. На сьогодні сонце воно освітило, планету Земля, воно освітило оселю твою, дім твій освітило, і ти бачив своїх дітей. Ти бачиш свою родину, близьких і знайомих. Сьогодні хай уста твої відкриються для хвали Господа. Алілуя йому. Розвідси з внутрішності твоєї. Потекли.
Одна річка буде живою. Алілуя йому. Він сказав, він возгласив великий день праздника, хто жаждеть, іди ко мені пей. Хто вірить в мене, того, як сказано в Писанні, із чрева потікуть ріки води живої. Любий друже, чи ти даш, чи тече внутрішньості твоєї ріка живої води. Храміня Параудес, храміня Параудес. Алілуя йому, алілуя йому. Храбара Параудес, є сила в крові завета. Алілуя йому, є кров завета. Даби очистити тебе, даби підвести тебе, даби дати спасіння для тебе. Алілуя, алілуя, алілуя. Храмана Параудес. Алілуя. Храміня Параудес. Храміня Парабана Параудес. Алілуя, Ребеля Параудес. О, кров завета, Рамана Параудес. Shaman fires. Elbow is case of clipped the lazo albana fire screaming. Shit or shaman duch clice father. An essent clice shit clam our wicked mouse. Ibo ya tibia sobral nasledi mu na eto miesto. Hemene fui clew kaisich kil kil. Я подхожу к тебе как дитяти своему. And hey slow wish fach face in the land. Ibo ya люблю тебя. Monaco is clipped the clois. О, як багато душ на цьому місці горить, Господь. And hey skrik lazo які прийшли сюди з вірою і чекають відповіді від мене. Ну я рядом з тобою, говорить Господь. Я бачу хворе тіло твоє. Я бачу стон душі твоє, як ти вопієш до мене. Довірся мені, каже Господь. А я своєю рукою торкнуся твого хворого місця. Бо я привів тебе на це місце. І я буду перев'язувати рани і оздоровляти, говорить Господь. І ти тільки прийди до мене з вірою, говорить Господь. І ти ощустиш, або оче, силу мою. Ти, яка прийде по хворому тілі твоєму. Бо я люблю тебе, говорить Господь. Любов моя над то велика є над тобою. І ти не раз бачив милості мої над собою. І моя рука не сократилася, говорить Господь. Я би милувати, прощати і перев'язувати. І я тебе кличу до себе, а хочу, щоб ти підійшов з вірою. Хай ворог не смущає тебе, говорить Господь. Хай ворог тебе не смущає, говорить Господь. Коли ти підійдеш до мене з вірою. Тобі буде добре, говорить Господь. Амен, дух рейс. Так говорить Господь. Амінь. Китар фадер еус. І так говорить Господь. Рікен лоус. Ізогель файзен. Я нині іщу тебя і хлаю жігебам афаес. Ізофайда кейшу файзен. Тот, который скрывается от меня и не знает имени моего. То леге шуфата кейшу фа. Я говорю тебе сегодня, приблизься ко мне. Я лебере кутой фадер. Я желаю абавасы кувеш кулеба уфаес. Вере кейшу фадер. Я желаю тебя дать сегодня силу. И леке ту фадеш. Ободрить тебя. И боле кето ли фадер. Освободить тебя. И барафайзу фадер. Излечить душу твою. И лупереке ту фадер. И привести к себе, говорит Господь. Фали бирегейса. Вот время для тебя. Пала бидеке ту фадер. Полно смущаться. Бреке ту таче бидекейс. Ныне время надеяться и верить, говорит Господь. Ой, изрефайсе кинь ту хаш. Многие-многие падают и не имеют веры, говорит Господь. Ой, кей сашами не кутерикас. А мой сегодня план Абакуле усихвайс. Кто падает, гилюкейс. Тем, которые падают, дать ободрение и веру живую. Лёй, дикий твутыкес. О, иди ко мне, говорит Господь. Я кремене чипалака. Я буду освобождать тебя. И я клейсу фатики. Я наделю тебя особою силою. И лейсу фаису. Посмотри, что сегодня делается в мире. А я лейсу лягатана. Земля осквернена под живущими. И рекуль фейсы клав. И ух фейсы клаю зэвэ свои зубы лвот. Аллилуйя, сухаулиге. Но мой план сегодня спасти каждую душу, говорит Господь. О, будь свободен, говорит благодать Божия. О, будь свободен, лига лоуси из игримент. Эль кульфали курбалакас. О, присели лоуси тивы лозигимес. Сокель педикейса. Так говорит благодать Господня, сила Божьей любви. И лекал болегей дупал. Милости и доброты Божией к тебе. Так пременту рамен, амин. Ох, славь фейсайнсет, славьте Бога, аминь. Аминь.